від імені Народного фронту заявляю, наша фракція наполягає на негайному ухваленні закону про спецконфіскацію. Заявляю також про рішення фракції не голосувати за жоден законопроект до того часу, поки закон не буде прийнято і гроші не будуть спрямовані на захист країни. Без цього закону гроші на рахунках Ощадбанку будуть до кінця року розблоковані, і банда колишніх регіоналів зможе спрямувати в офшори, звідки фінансуватиме війну проти України. Ось ваш вибір. Гроші на підтримку вітчизняної оборони, або ви за те, щоб цими грошима платили сепаратистам і російським вбивцям. 1 липня у Швейцарії набув чинності федеральний закон про заморожування та повернення незаконних активів іноземних політичних діячів, який регулює порядок заморожування, конфіскації та повернення активів владою Швейцарії урядам третіх країн. Почитайте, ви будете дуже здивовані. У Швейцарії, де немає війни, приймається аналогічний закон, але жорсткіший і категоричніший. І ще одне. Протягом минулого тижня, перебуваючи у Вашингтоні, Арсеній Яценюк обговорював і питання військової допомоги Україні. Відбулися зустрічі з представниками впливових політичних кіл, які наголосили на тому, що підтримувати Україну тоді, коли Україна щодня, підкреслюю, щодня демонструватиме прогрес. Нещодавно США передали нам контрбатарейні радари, про що домовлявся ще уряд Яценюка. Але ми маємо щось для армії зробити і самі. Принаймні, натиснути кнопки і дозволити направити 1,5 мільярда доларів, вкрадених Януковичем, на потреби оборонного комплексу та на соціальні потреби.